У Краснопільському районі почнуть ремонтувати дорогу Суми-Миропілля. Представники обласної ради запропонували місцевим підприємцям та бізнесменам, які користуються цією трасою, долучитися до співфінансування. Детальніше розкаже Анастасія Островкова. Дорога Суми-Миропілля вкрай важлива як для жителів Краснопільського району, так і для місцевої влади та бізнесу. Водії занепокоєні станом траси, адже цей автошлях потребує ремонту. Останній раз тут був 2 роки тому. Дорога была гораздо лучше. А сейчас мы ехали, просто ужас. Мы планировали до Мирополя добраться за 20 минут, ехали ровно 50 минут. Скільки займає часу дорога на роботу? Ми вже десь години півтори їдемо. Так мінімум, мабуть. Час точно. 30 кілометрів їдете годину? Да. Зважаючи на необхідність ремонту дороги, голова обласної ради та члени постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку і бюджету Сумської обласної ради провели нараду з місцевими бізнесменами. Представники влади погоджуються виділити кошти на ремонт траси лише за умови співфінансування. Вважають, що використовувати державні кошти без чіткої взаємодії з представниками місцевого бізнесу недоцільно. Адже деякі підприємці порушують загальні норми вантажоперевезення. Вага товару або багажу подекуди сягає 40 тонн замість 12 дозволених. І зараз ми виходимо на ремонт цієї дороги. Тому вас просять, щоб ви теж поучаствували. Ваші машини там їздять і розбивають, мабуть, більше, ніж ці маленькі фермери. У приклад всім фермерам голова обласної ради поставив підприємця Миколу Калініченка. Він виділив 8 мільйонів гривень на ремонт дороги. І перші кроки вже є. Верхнє покриття дороги зняли. Тому що якщо ось Калініченко 8 мільйонів дав на цю дорогу, правильно? Так, точно. Він не самий багатий. Але в нього болить, тому що він тут живе, тут люди його працюють. Дрібні виробники погодилися на умови співфінансування, а от ситуації з великими агрофірмами або ж корпораціями наразі гостріша. Будівельна виробничо-комерційна компанія «Федорченко» також є одним із великогабаритних користувачів цієї дороги. Представник компанії наголошує, що їх підприємство допомагає району розвиватися. Перед школой бетонировали в этом году, ремонтировали, ямочный ремонт делали, постоянно оказываем громаде посильную помощь. Дороги с нашей стороны мы делаем все возможное. Проте ця дорога не має жодного відношення до Миропільської об'єднаної територіальної громади, зауважили представники Сумської облради. Представники будівельної компанії «Федорченко» пообіцяли надати відповідь протягом тижня, чи долучаться вони до співфінансування. Втім, підприємці, які готові вкласти свої кошти, у разі відмови інших колег налаштовані рішуче. Значит, будет люди все села перекроют дороги, потому что уже всех наболело и натерпелось так, что с этими дорогами. И не проехать, не ребенка привезти в больницу, наверное, не знают, только если маленький ребенок. Сейчас надо взять быстренько, всем скооперироваться и сделать эту дорогу. И лесниками, Федорченко, я думаю, все опытные, умные люди. Ми будемо просити требувати решту, зробити капітальний ямочний ремонт під асфальтобетоном, під автогрейдер і з котком. Щоб ми могли вирівняти і щоб по цих дорогах ми прекрасно могли їздити. Голова обласної ради пообіцяв підприємцям підтримку. Мені подобається, що у них така позиція. Або робимо все, або щось будемо думати. Тому я, як голова ради, я буду робити все, щоб дійсно дорога була зроблена і зроблена качественно і надлежащим образом і в самий короткий срок. Анастасія Островкова, Віталій Старостенко. Новини СТС.